За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 31 серпня, 1 вересня температура вночі 15-20, у південних областях до 23, у день 26-33. Без опадів лише у суботу у південній частині країни місцями короткочасні дощі, грози, вітер північно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. У суботу на півдні та сході пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині вночі у суботу плюс 22-17, у день від 26 до 31, у неділю вночі плюс 20, у день 30-32. У Києві у суботу температура вночі плюс 23-21, у день плюс 29, у неділю вночі плюс 22, у день плюс 31, без опадів.